Вітаю! Новини в ефірі «Поділля-Центр» у студії. Для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Далі коротко про такі теми. Жителі села Галузинці Дражнянського району півроку відвідують службу під стінами церкви. На велосипеди пересіли соціальні працівники Чеморовецької об'єднаної територіальної громади. Хмельничанка Тетяна Щавінська побила рекорд України з класичного жиму лежачи. Двома службами в одній церкві відзначили медовий спас у селі Галузинці Дражнянського району. Прихожани Української православної церкви прийшли на службу о 9-й годині, а Православної церкви України – на 11:30. Чому дві окремі служби відбулись в одному селі, бачила Анастасія Збродова. Півроку двері Свято-Михайлівського храму у Галузинцях опломбовані, тому відзначають медовий спас під церквою. Частина вірян вирішила провести схід села і перейти в Православну церкву України. Едуард Негребецький, уродженець села Галузинці, розповідає, що раніше церква належала Московському патріархату. Місцеві певчі не захотіли згадувати в своїх піснях патріарха Кирила. Їх це навіть обурило, чому після всього ще його і далі згадувати. Місцевий священик, щоб проявити хитрість чи мудрість, став в певну позицію. Це ще більше обурило місцевих. Зараз вже ситуація знаходиться в тому стані, щоб знайти точки дотику і примирення неможливо. Це те ж саме, що знайти точки дотику і переговори, і застілля між бойцями української армії і сепаратистами на Донбасі. Фросині Мельник 80 років. Вона прихожанка Української православної церкви. Каже, міняти її на Православну церкву України не хоче. Наша церква була, відколи світі сонце, наша церква була Українською православною церквою. Я копала з траншеї. Траншея починала цю церкву будувати. І до нинішнього дня, я вже 19 років, я не пропустила ні одної служби. Ми в цій вірі жили, ми в цій вірі хрестилися, ми в цій вірі, ну то що я вже маю міняти, 80 років я не знаю, скільки ще потягну. Це вже такі роки, що це вже, ну що можна, нинки я ходжу, завтра може мене не бути. То якщо буду зараз міняти віру. Зінаїда Тимощук вважає, що схід села зібрали неправильно. Наші опоненти спираються на те, що вони зібрали схід села. І це схід територіальної громади, а не прихожан Свято-Михайлівського храму. Там були і католики, і люди, які взагалі в церкву не ходили. У нас є різні люди, різних віросповідань на селі. І тому це рішення неправильне. І вони спираються на це рішення. І ще як вони збирали цей схід села? Особисто до мене дзвонили і сказали, що ми збираємо людей, бо ми хочемо перейти в іншу церкву, українську. Все. Я на ці збори не йшла, тому що я не збиралась нікуди переходити. Зінаїда Тимощук додає, що і інші прихожани, які не збирались переходити до другої церкви, не прийшли на збори, тому вийшов низький відсоток голосів за їх позицію. Людмила Саковська, прихожанка Православної церкви України, розповідає, що юридично по усій документації храм належить новоствореній громаді. Коли ми захотіли відкрити даний храм, ми попередили районну раду, районну державну адміністрацію. Було викликано, тоді, коли ми вже побачили, що тут з'їжджається братство, і отець, не отець, а батюшка Олександр починає підтягувати нам незрозумілих людей, які не є прихожанами даного храму, які не є жителями даного села, що тут вже збирається ціла така, знаєте, якась масовка. Ми викликали 102 для того, щоб нам дали змогу дойти до нашої власності. Ми їм пропонували, давайте ви відкривайте. Давайте по черзі будемо правити, давайте ви перші заходьте, давайте разом зайдемо. Ми йшли на різні перемовини. Ні, чекаємо рішення суду. Зараз, додає парафіянка Української православної церкви Фросина Мельник, їх церква чекає на рішення апеляційного суду. Якщо воно буде не на їхню користь, до храму ходити не будуть. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Ані представники Української православної церкви, ані представники Православної церкви України не подавали заяву до поліції через конфлікт, що стався 11 серпня у селі Галузинці Дражнянського району. Про це повідомила прес-секретарка головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Інна Глега. Нагадаю, минулої неділі у селі Галузинці стався конфлікт біля приміщення місцевого храму між парафіянами двох православних церков за право проводити богослужіння у церкві. Це
Це відео суперечки вірян і священиків біля церкви у селі Галузинці Деражнянського району, яке з'явилося у соціальних мережах. Храм зачинений, вхід під охороною поліції. Напередодні богослужіння, під час якого відбувся конфлікт, до поліції було звернення від одного зі священиків, який повідомив, що на його думку, під час богослужіння йому можуть перешкоджати у проведенні служби. В зв'язку з цим до місця події у селі Галузинці були направлені працівники поліції, які забезпечували правопорядок під час проведення богослужіння. На території храму не пустили духовенство Православної церкви України, каже архімандрит, капелан Православної церкви України Даниїл Тарнавський. Вони не дали нам доступу в храм, сказали, так, закон хоча й на вашій стороні, але ми не можемо допустити, щоб не сталося протистояння. Такої громади на сьогоднішній день, як Українська Православна Церква в єдності з Московським Патріархатом, зареєстровано на території села, немає. Всі установчі документи знаходяться в руках общини Православної Церкви України, на сьогоднішній день їх не допускають. Це, звичайно, є порушення прав цієї релігійної громади. А благочинний Деражнянського району протоієрей Української Православної Церкви Георгій Чернятинський каже, що сутичка почалась під час богослужіння, на яке почали приходити люди не з їхньої релігійної громади. Пред'явили йому документи на нову громаду, які він не визнав, і спровокували конфлікт. Коли ми читали кафес, молилися під дверима, почали кричати «Геть московського попа» там, і тому подібне. Ми не реагували. Представники організації «Фенікс» вже сіпали людей. Коли я повернувся, я побачив, що вдарили священика, значить, кинули його на землю, і почалася ця вся, значить, заворуха. Вмішалася поліція, яка розтягнула людей. Голова громадської організації «Фенікс» Віктор Бурлик, котрий був свідком конфлікту, а згодом був одним із тих, хто виклав відео у соцмережі, каже, приїхав на запрошення вірян. На нашій стороні були селяни, які нас покликали, їх було набагато більше. Поліція не відкриває храм. Є повне беззаконня в даному випадку. Коли працівник поліції, я питаю, на які підстави не допускаєте громади, вони мені кажуть, бо є інша сторона. І починають прикриватися прихожанами Московської церкви. Кажуть, поясніть їм це, щоб не було конфлікту. В управлінні культури, національності, релігії та туризму Хмельницької обласної державної адміністрації кажуть, що від громади села Галузинці надійшли документи на перереєстрацію релігійної громади. До обласної державної адміністрації звернулася релігійна громада Української православної церкви з документами про перереєстрацію статуту у новій редакції саме в Православну церкву України. Наразі є зареєстровані документи Православної церкви України і вчинені дії в реєстрі юридичних та фізичних осіб, де було внесено зміни до юридичної особи. Адвокат Свято-Михайлівської релігійної громади села Галузинці Хмельницької єпархії Української православної церкви Ганна Собецька вважає реєстрацію нової релігійної громади Української православної церкви недійсною. Ми зверталися до облдержадміністрації, ми зверталися до самого безпосереднього управління. Благали, не вчиняйте ніяких дій, оскільки це є конфлікт і є на сьогоднішній день дві громади і суперечать один одному документи, які подані як тою стороною, як тою. Розберіться, не спішіть. Але вони все ж таки зажадали прийняти рішення на протязі одного місяця, хоча по закону про свободу совісті і релігійні організації вони могли це відстрочити до 3 місяців, провести розслідування, провести перевірку. В мене одне єдине прохання, нехай називають речі своїми іменами. Нехай вони кажуть, що вони чи Українська Православна Церква в єдності з Московським Патріархатом, але це Російська Православна Церква на території України. Все ж таки потрібно називати речі своїми іменами. Тетяна Ворожцова, Володимир Зайнчуковський, Дем'ян Цегольник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Дах будинку культури в селі Мацьківці Хмельницького району, де знаходиться і школа, пошкодили вчора шквальний вітер та град, повідомляє керівник прес-служби Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Олександр Гулько. За його словами, по допомогу до них звернувся Шаровечківський сільський голова Болеслав Бондар. Сильний вітер, дощ та град пошкодив нам приміщення будинку культури, в якому знаходиться також школа. На щастя, не вся покрівля у нас була пошкоджена, тільки частково тут, де знаходиться будинок культури. Сама школа не постраждала, на щастя, і дітки 1 вересня у нас підуть до школи.
На місце події виїжджали працівники ДСНС ліквідовувати наслідки буревію. На відео, яке нам надали в відомстві, ви бачите, як працювали рятувальники. ПЗЧ першої державної пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення про те, що в селі Маськівці з будівлі школи внаслідок поривів сильного вітру було знято покрівлю на площі близько 70 квадратних метрів. До місця події було залучення одне відділення першої пожежно-рятувальної частини та одне відділення автоколінчастий підіймач 37-ї державної пожежно-рятувальної частини. Відділеннями була проведена робота по перекриванню пошкоджених участків покрівлі гідробар'єром. Наразі роботи завершені, постраждалих в місці події не було. За словами Шаровечківського сільського голови Болеслава Бондара, дах за останні 2 роки перекривали двічі – в серпні 2018 року та в березні 2019. Зараз ви бачите, як працювала ремонтна бригада з Хмельницького 11 березня цього року, після того, як частину металочерепиці на даху будинку культури зірвало ручким вітром. За словами Болеслава Бондаря, тоді вони робили ремонт без залучення грошей з бюджету Шаровецької ОТГ. Як повідомив керівник прес-служби головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Олександр Гулько, вчора вночі в Хмельницькому районі сталося кілька надзвичайних подій. В селах Малиничі та Осташки впали дерева на проїжджу частину. Рятувальники їх розрізали і забрали з доріг. А в Пашківцях на польовій дорозі 2 автівки, в салоні яких перебували пасажири, в тому числі й діти, з'їхали в кювет зі слизької дороги. Рятувальники витягли їх з багна за допомогою тягової лебідки. Поліція Хмельниччини оголосила в розшук блогера, котрого підозрюють у знущаннях над бійцем АТО. Наразі правоохоронці Хмельницького відділу поліції оголосили чоловіку заочно про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України – хуліганство. Про це повідомляє прес-секретар Головного управління Нацполіції в області Інна Глега. За її словами, в липні цього року в соціальних мережах з'явилось відео, на якому знущаються та б'ють учасника АТО. Інцидент стався у Хмельницькому. Правоохоронці встановили особу можливого кривдника та чоловіка, котрого на відео б'ють. Він написав заяву лише після того, як до нього звернулись правоохоронці. На її основі чоловіку заочно оголосили про підозру та суд дав дозвіл на його затримання. Відомо, що підозрюваний блогер з Бердичева Житомирської області Артур Сороченко. Зараз поліція оголосила чоловіка у розшук. На велосипеди пересіли половина соціальних працівників Чемровецької об'єднаної територіальної громади. Для цього їм закупили 15 двоколісних. Про це розповів начальник відділу з питань соціальної політики Чемровецької селищної ради Віталій Приймак. За його словами, кожен працівник в середньому обслуговує 15 пенсіонерів або людей з інвалідністю. Соціальна працівниця Людмила Генсіровська з 10-річним стажем роботи каже, велосипедом на дорогу для обслуговування людей похилого віку витрачає вдвічі менше часу, ніж пішки. Ходимо в будь-яку погоду, і дощ є, і зимку ходимо, але найкращий варіант – це велосипеди. Ми більше встигаємо, бо нам зручніше, бо є людей, є такі, що ми на велосипеді зараз раз-два і приїдемо, а так… Тоді було дуже важко, бо велике село. В день проїжджає до 10 кілометрів, каже соціальна працівниця Валентина Асафат. Мені сьогодні заказали хліб, горох, рис, томатну пасту. Ну, це десь приблизно важить, ну, десь до 4 кілограмів. І нам зручно на велосипедах, бо ми багато кілометрів за день проїжджаємо, десь близько 10. Але краще нам, якби докупили сюди корзинку, щоб сумка так не вешталась по рулю і було б зручніше, прочніше їхати. Крім велосипедів, Чемеровецька об'єднана територіальна громада також закупила корзинки для велосипедів, які кріпляться попереду руля, каже начальник відділу з питань соціальної політики Чемеровецької селищної ради Віталій Приймак. Вартість кожної – 250 гривень. Обіцяє наступного дня їх встановити. Були виділені кошти для закупки велосипедів соціальним робітникам. На сьогоднішній день в нас в відділі перебуває на обслуговуванні приблизно 480 осіб. Їх обслуговує 31 соціальний робітник. В середньому на одного соціального робітника припадає 15 пенсіонерів. Велосипеди закупляються централізовано, заключаємо з підприємством, де ми закупляємо договір на гарантійне обслуговування.
На сьогоднішній день майже 50% соціальних робітників забезпечено велосипедами. До кінця року ми плануємо закупити велосипеди кожному соціальному робітнику, який потребує цього засобу. За словами Віталія Приймака, Чемеровецьке ОТГ закупило велосипеди харківського виробництва. Ціна кожного з них становить 4300 гривень. Найстарший соціальний працівниці 60 років, наймолодші – 28. Усі вміють їздити на велосипедах, додає Віталій Приймак. Валентині та Ніні Швидкі соціальна працівниця привезла ліки та продукти. Ліки привезла за аптеки, коли пол треба протерти, допоможуть, води приносять мені. Щось. Мене в лікарню беруть, бо двох мені треба, щоб допомогли мені. Крім велосипедів, Чемеровецьке ОТГ закупило для соціальних працівників халати, рукавички, дощовики, дезінфікуючі засоби та утеплене взуття. Михайло Жила, Володимир Заянчуковський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Хмельничанка Тетяна Щавінська здобула срібло на чемпіонаті Європи з класичного жиму серед жінок вагової категорії до 52 кілограм. Змагання відбулись у Люксембурзі. Підготував спортсменку до чемпіонату тренер-викладач Хмельницького національного університету Віктор Цісар. Тетяна Щавінська підняла штангу вагою 100 кілограмів, що відтепер є новим рекордом України. Більше у сюжеті Андрія Гуменного. Призерка чемпіонату Європи з класичного жиму леджія Тетяна Щавінська каже, свою перемогу присвятила рідним і близьким. Рідним і всім, хто мене підтримував, тренеру. Вони вклали на мене дуже багато, тому всіма медалями я завдячую їм, адже без підтримки спортсмену дуже важко. Я б не сказала, що спортсмен сам в полі воїн. Якщо немає підтримки, немає на кого покластися, дуже важко. Дівчина паралімпійцем вже займається 4 роки. За цей час отримала майстра спорту міжнародного класу. Та перший раз прийшла в зал, щоб просто відкоригувати форму. Перший раз я прийшла в зал, напевно, як всі дівчата, просто змінити трішки форму для себе. Я не прийшла займатися цілеспрямовано спортом. Спортом вже вийшло так випадково. Мені запропонували спробувати себе. Я так погодилася. Спочатку батьки були проти такого захоплення. Діти Тетяна Щавінська. Батьки теж не зразу сприйняли це ж кілограми, ти ж дівчина, як ти будеш виглядати. Але нічого, з часом звикли, зараз підтримують. Сьогодні спортсменка поєднує професійний спорт і тренерську роботу. Я працюю, я не тільки тренуюся, встаю, як коли, буває 6, 7 ранку, 8 – це дуже добре. І це означає, що я поспала довше. Здебільшого день проходить так – тренування, робота, тренування, робота. Якщо 2 тренування в день, тоді на роботу ходжу менше вже. Залежить від підготовки, від сезону, які змагання. Колега Тетяна Щавінської Сергій Красі згадує перше тренування дівчини. Вона дивилась на нас, чимось ми її підказували. Тепер пройшов такий момент, що вона підказує це все нам. Дуже це яскраво пам'ятаю. Так, досить така маленька вона була, худощава. Важко було так з нею щось тоді ще сказати, але за допомогою багатьох років, за допомогою підходів тренера, нас в якісь можливості, бо ми завжди старалися стати їй на допомогу. Здобула такі результати. Зараз спортсменка готується, аби побити нові рекорди з паралімпінгу. Хочеться не один рекорд ще поставити, і щоб тебе пам'ятали і надалі. Не тільки так, що ти приїхала, один сезон відбула і тебе забули. Хочеться, щоб ти війшла в хоч якусь історію. Хоча б, щоб деколи тебе згадували, що була така, їжала там кілограм 120 хоча б. Це така моя маленька мрія. Андрій Гуменний, Володимир Заянчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 20:30. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!